Жовтневий районний суд Запоріжжя призупинив роботу через інформацію про замінування. Отримали її на електронну пошту сьогодні близько 10-ї години, розповіла Суспільному помічниця голови Жовтневого районного суду Марія Свідлова. За її словами, схожі повідомлення отримують другий день поспіль. Через це суд змушений викликати наряд поліції для того, щоб вони проводили перевірку цього повідомлення. Вчора було повідомлення надіслано від чоловіка з зазначенням якогось прізвища, ім'я, по батькові, навіть телефони, сьогодні від жінки. Вчора в другій половині дня, сьогодні прям зранку. Тому судові засідання змушені відкладатися, зніматися з розгляду. За інформацією начальниці відділу комунікації Нацполіції області Ганни Ткаченко, вчора до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування Ленінського районного суду, кількох шкіл та двох торгівельних центрів. Інформація виявилась неправдивою. Слідство триває.